Доброго ранку, в ефірі новини. Третій день міжнародної агропромислової виставки «Агроекспо-2018» розпочне свою роботу о 9-й годині ранку. У програмі – демонстрація сільгосптехніки, семінари, конференції та продовжить свою роботу Покровський ярмарок. О 13-й годині на майданчику для змагань за Покровським ярмарком відбудеться етап Кубка світу стронгмену. Детальніше про силове шоу розповімо у денних випусках «День за днем». У Кропивницькому родина пенсіонерів влаштувала смітник поряд з власним будинком. Непотріб впродовж кількох років зносили з навколишніх сміттєвих баків. Про це розповіла сусідка пенсіонерів Тетяна Власенко. Ситуація така, що падають каміння, суви йдуть, а ось цього вікна тут вже все це лежить майже на підвіконні. Ось підвіконня, оце все у нас мусор. Ось такий вигляд має сусідський паркан з вікон будинку Тетяни Власенко. Жінка говорить, відходи, знесені сусідами, заповнили їхній двір та почали перевалюватися через огорожу. Через це вона почала прогинатися та може впасти на її будинок. На прохання прибрати сміття сусіди не реагують. З проблемою зверталася до житлово-експлуатаційної організації, міського голови та до спецінспекції. Результату це поки не дало. Почались суви ґрунту, так там як немає стоків для води, і дане сміття вже лежить в мене на підвіконнях. Тобто ситуація аварійна, в будь-який момент це все може впасти і впасти на стіну, і це призведе до колосальних трагедій. Власенко Ніна Буркович говорить, сміття зносить її чоловік, який має проблеми з психікою. Частину відходів спалюють у печі, решту сміття, що накопичилося у дворі, жінка пообіцяла винести самостійно. Я сьогодні багато винесла, вчора багато винесла і кожного дня виношу. Я дала обіцянку міськвиконкові по зимову, що я зобов'язую, що по мірі можливості буду звільняти цю територію. Скільки тут було забито сміттям, я повитягувала. Решту я теж витягую. Я сама все винесу. Детальніше про цю проблему дивіться у наступних випусках новин. Із загиблим учасником операції Об'єднаних сил Олегом Пріміним попрощаються сьогодні у Кропивницькому. Боєць загинув від наскрізного кульового поранення голови у селі Троїцьке Попаснінського району Луганської області. Церемонія поховання солдата, стрільця 72-ї окремої механізованої бригади Олега Пріміна відбудеться на Лелеківському кладовищі об 11-й годині. Наразі це вся інформація на цю годину. Більше новин дивіться у денному випуску о 13:30. Побачимось. Вітаю вас! В ефірі каналу «Кіровоград». Прогноз погоди на 28 вересня. Для вас у студії працює Костянтин Шутенко. Мої вітання! 28 вересня відзначається Міжнародний день правових знань. А також цього дня за ініціативою ООН відзначають Всесвітній день боротьби зі сказом. А от у Китаї 28 вересня святкують день народження Конфуція, вчителя нації. І святкується це свято вже більш ніж як 2,5 тисячі років. А конфуціанська філософія п'яти чеснот вже не одне століття є державною ідеологією Китаю. Що ж підготувала нам погода на цей день, я розкажу вже за мить. По місту та області очікується малохмарна погода без опадів, вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. По області температура повітря вночі коливатиметься від 5 до 10 градусів, вдень від 16 до 20 градусів вище нуля. По місту стовпчик термометра вночі показуватиме 6-8 градусів, а вдень від 16 до 18 градусів із позначкою плюс. Радіаційний фон по місту та області складатиме 14 мікрорентген за годину. Бажаю вам побільше видатних подій у житті, гарного завершення робочого тижня і пам'ятайте, що канал «Кіровоград» завжди до ваших послуг.